Ринок нерухомості, а саме продаж, купівля та оренда житла в умовах карантину у Тернополі залишається стабільним, кажуть фахівці. Прості у роботі багатьох підприємств, вимушені відпустки та виплати лише частини зарплати на ціну житла поки у місті не вплинули. Чого не скажеш про інші міста країни. У столиці, до прикладу, суттєво скоротилася подобова оренда, а це, в свою чергу, вплинуло на вартість і місячної. Не працює ринок сьогодні подобової оренди, тому на ринок щомісячну оренду появляється більша кількість квартир. Це, в свою чергу, створює більшу пропозицію і таким чином створює дещо інші ціни, напевно, що менші ціни на ринку щомісячної оренди. Оренда ж житла у Тернополі не здешевшала. Що ж до продажу квартир, то тут карантин все-таки певний вплив зробив. Ті угоди, які планувалися, вони дозавершувалися. Тобто, на які були залишені завдатки на квартири, звичайно, що вони дозавершувалися. Навіть в умовах карантину це справа робилася. Далі, знову ж таки, є пауза. Пауза пов'язана з невизначеністю. Наскільки буде карантин, мається на увазі, чи він буде до 24 квітня, чи все-таки він буде продовжений. І відтоді можна буде говорити, наскільки цей термін буде тривалий, чи він буде менше, чи він буде більше, можна буде говорити про те, чи впадуть ціни на ринку нерухомості, чи не впадуть. Якщо ви все ж надумали найближчим часом купувати нове житло, фахівці рекомендують вкладати гроші або вже в збудовані будинки, або в ті, які близькі до завершення. Сьогодні дуже ризиковано робити інвестиції в ті будинки, які тільки будуються. Тому краще це робити все-таки в готові проекти, коли вже є побудований будинок, коли є акт здачі в експлуатацію, тоді безпечніше робити свій вибір саме в таких варіантах. Також, каже Анатолій Венгринович, найближчим часом інвестиції у ринок вторинної нерухомості, ймовірно, переважатимуть, а криза після карантину відсіє недобросовісних рієлторів.